Друзі, всім привіт! Радий вас вітати. Ви на каналі Розпаковки. І сьогодні буде дуже цікаве для вас таке відео, як називається, наприклад, як зекономити на Аліекспрес, купуючи товари втричі. Втричі, друзі, ви не почули, дешевше, ніж зазвичай. Тому, друзі, не забувайте підтримати відео лайком, підписатись на канал і залишити ось тут внизу комент. Я вам бажаю приємного перегляду і ми починаємо відео. Ну що ж, і звичайно ж нам в допомозі буде ось такий планшет. Зараз я його розблокую. І звичайно ж, дивіться, наприклад, ось сторінка звичайна AliExpress. Як ви бачите, ось тут є така рубрика, де можна придбати 3 товари по 2 долара. І ось, наприклад, є товари по 2, ось є товари по 3 долара. І ось, наприклад, їх можна накидати в корзину. Ось я так один докинув для наглядного прикладу. Ну, допустим, ще один. Зараз я вам покажу. В принципі, тут нема нічого такого. Ну, і виберемо ще якісь товари. Там, давайте, бачите, навіть є ось якісь годинник аж за 4 долара. Ну, давайте ось якісь спідометр для велосипеда. Так, ну що, дивіться, ми ось додали 3 товара. І ціна їх 6 доларів. Тобто, дивіться, бачите, 6 доларів. Тобто, кожен товар по 2 долари. А тепер я вам скажу, представте собі, що ось це можна купити за 2 долара. Ви скажете, як таке зробити? Друзі, все дуже просто. Дивіться, для прикладу, що нам потрібно зробити. Ось переходимо сюди. Ось для прикладу я ось вже зробив одне замовлення. Ось дивіться. Замовив кашкетик, рукавички і наушнички. І дивіться на ціну. Усього 2 долари. Ну, ви думаєте, що я, наприклад, вас розвожу чи ще щось? Дивіться далі. Переходимо у відстеження посилки. І ось, дивіться, як ви бачите, все йде. Посилка відбула сортувального центру, то відбула скрине регіону відправлення з Китаю. І ось вона вже передана до магістрального центру 27-го, тобто вчора. Ось, як ви бачите, все. Ну, а тепер дивіться, як зробити, щоб придбати не за 6 доларів, а всього за 2. Тобто в 3 рази зекономити. Друзі, що для цього потрібно? Потрібно всього-навсього. Переходимо сюди вверх. Ось тут виходимо з аккаунта. Підтверджуємо. Коли ми знаходимося на головній сторінці, тобто ось у нас тут пише «Уведіть», тобто «Уведіть електронну пошту». Заходимо. Переходимо. Трішки довго планшет думає. І ось із цього списка ми вибираємо додати обліковий запис. Окей. Іде перевірка. Ну, тут потрібно ввести ключ, той, який, допустимо, у вас на блокуванні пристрою. Якщо у вас пристрій не блокується, в принципі, цього підтверджуєте. Ось тут пише, введіть електронну адресу. Вводите нову електронну адресу, ну, там Google, там Яндекс, я не знаю, в кого яка, та, яка ще не була зареєстрована на AliExpress. Вводите, потім нажимаєте далі, там пише, введіть пароль, окей, вводите. І все. І таким чином вам прийде на електронну пошту там шестизначний номер, вам треба буде його ввести і підтвердити. І таким чином, після того, якщо це все ми зробили,
Ось тут ми виходимо, повністю закриваємо програму, заходимо ще раз на AliExpress. І коли нажимаємо «Увійти», ще раз. І ось в цьому списочку у вас з'явиться та адреса, яку ви додали. Наприклад, я додаю оцю. Допустим, це я і ввів. І тепер дивіться, обновляємо сторіночку. Парам, і дивіться, ці товари, які були по 2 долара, вони вже по 33 цента. Дивіться. Всі вони тепер по 33 цента, тобто тепер дивіться, ось я додав в корзину 3 товара, вони ціною $1.98. І після того, як ви зараз оформите, тобто дивіться, я вже от підібрав, нажимаємо оформити. Тут ось я вибрав товарчики собі. Дивіться. Сума $1.98, 74,59. Все. Як ви бачите, без проблем нажимаємо «Замовити». Ну і потрібно ввести ось тут свої дані, допустим, там, де ви, контактні дані, де ви проживаєте, це Україна, регіон, вулиця, номер телефону мобільний і адрес, сюди вводите в адрес вашої, допустим, потрібен номер, індекс пошти вводити, і він вам приблизно по тому індексу вибиває список адресів, які є. Ви підтверджуєте, а потім ви просто коригуєте, допустим, на той адрес, який саме ваш. І тоді після цього, коли це все заповнюєте, нажимаєте «Зберегти». І також ще в другому полі, ось тут, ось тут, ось, додати адресу, а тут ви додаєте свою платіжну карту, тобто, з якої буде оплачена сума. І після цього, як ви ці два пункти заповняєте, нажимаєте, підтверджуєте і оплачуєте. Зараз я це все зроблю, заповню і тоді вам продовжу. Ну і все, ось там я вверху заповнив, звичайно, я все заблюрю, бо там контактні дані мої, звичайно, вони не потрібні вам, в принципі, це конфіденційно. Тому все, заповнили ось тут вверху карточку, ввели свою, ввели дані, куди вам буде надіслано посилочку, і, звичайно ж, вводите країна Україна, допустимо, там, чи інший, там область, там Полтавська, місто Полтава, допустим, і вводите номер, індекс пошти, і там далі адрес доставки, конкретно вулиця і будинок, і, звичайно ж, номер мобільного телефону, і все, і після цього нажимаєте підтвердити, відбувається оплата, все, ось, в принципі, нам вдалося. Ну і після того, як ми оплатили, дивіться тепер, вашої уваги, всі товари вже тут ідуть по 2 долара за один. Тобто, то діє пропозиція тільки для першої покупки, для нової електронної пошти. Ось, як ви бачите, все вже, це вже пише розпродано, ну, звичайно ж. І далі вони вже всі йдуть, ці товари. Ось ця чищечка для риби, ось цей кейс, який ми замовляли тільки в бірюзовому, він тут вже 112 навіть, то 3 долара, ось такий ми замовили, і цей ліхтарик ми замовили, ну і ось, так, бачите, такий самий кейс, тільки вже 2 долара за один, ну і ліхтарик такий ось. Ну все, друзі, в принципі, ось такий лайфхак, користуйтеся, як ви бачите. В принципі, створити нову електронну пошту взагалі немає якоїсь такої там сенсаційної вимоги чи знання. Все, що потрібно, це тільки номер мобільного телефону для того, щоб створити нову електронну пошту. І цих пошт можна на один мобільний номер десятки створити.
із кожного аккаунта. Отак от ви можете замовляти собі товари. Наприклад, замовили. Ось перейшли в аккаунт. І от, як ви бачите, вон там вверху пише все. Чи-чи-чим. Уже пише 5,97. Хоча ви самі бачили. Замовив я його за 2 долари. Ну що, друзі, ось таке цікаве відео, тому користуйтесь лайфхаком. Кому сподобалось і дійсно хоче таке провернути. В принципі, аккаунт створили, зробили замовлення, дочекались, коли воно прийшло, аккаунт видалили. Ну все, лайк, користуйтесь. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей, пока.